Анічка Салцевич – маленька дівчинка, якій усього 1 рік і 9 місяців. Проте вона вже дуже хоробра, адже змушена боротися за повноцінне життя. Дівчинка народилася ніби здоровою, проте з 9-го місяця батьки почали помічати, що з їхньою дитинкою щось не так. Помітили, що дитина до півроку вона сиділа нормально все. Після 9-го місяця вона вже перестала в нас сидіти, на ножки спиратися і слабшить почала. І ну, взагалі їхали на провірки, це все нам вже сказали, операцію на ножки, сказали були і на ножки, щоб операція була, і взагалі різна провірка, по-разному нас різні діагнози нам ставили. Після численних обстежень у Ганусі виявили спінальну м'язову атрофію. При цьому захворюванні через дефектний ген в організмі людини порушено вироблення особливого білка, без якого гинуть нервові клітини спинного мозку. Як результат, поступово погіршується сигнал до м'язів спини та кінцівок. В усьому організмі наростає слабкість, це призводить до ускладнень з боку рухового апарату, шкодить розвитку внутрішніх органів, у важких випадках зачіпає м'язи дихальної системи. Є перший вид, що воно вроджене внутріутробне. Другий вид от, проявляється після 6 місяців. А третій, то вже підлітком, любий, ну, там вже після 10-14 років воно проявляється резко. А це у нас виходить сама 2, що якби виходить після 6 місяців. Ну, бачите, зразу видно не було. Вже їм ближе, коли вже я думала, що дитина ходить, так як дівчинка, вона ходить не змогла просто. Шанс на порятунок є. Мова йде про ліки спінраза. Попередньо відомо, для першого етапу лікування потрібно 5 доз. Вартість однієї дози складає 90 тисяч євро. І перший укол потрібно зробити до того часу, поки дівчинці не виповниться 2 роки. Часу обмаль, адже це вже через 4 місяці. До 2 років перший укол колоти, як мінімум. Тому що далі вже ну, розвиватися, щоб хоча б почала нормально розвиватися. І ну, кріпчити це все. Плюс даємо препарати, їй, що нам виписали, піддержка. Ну, то багато чого не дуже дає, звісно, бажано уколи. Дівчинка дуже смілива та хоробра. Своєю посмішкою дає сил та вносить хоч трошки позитиву у дні своїх близьких. В родини таких коштів немає. Всі сімейні заощадження пішли на обстеження. Працює тільки батько, мама постійно з дитиною. Батьки і вся родина благають про допомогу. На екранах ви бачите реквізити, за якими кожен може зробити внесок, який подарує Ганусі шанс на нормальне, повноцінне життя.